нюансні речі. Темою зустрічі експертів стала, звісно ж, діяльність громадських організацій. Загальнонаціональне опитування показало, що тільки 5% опитуваних бере участь у житті громадських організацій. Для кого ж тоді їх створюють і чому нині їх така велика кількість? Насправді ж кожен має свою мету. Хтось відстоювати інтереси певної групи населення, хтось об'єднати однодумців, а хтось, як не прикро, заробити грошей. Дуже часто, якщо організацію не фінансують ззовні, то вона просто розпадається. Хоча довіра до таких організацій значно більша, ніж до політичних. Це при тому, що 48% вважають, що в Україні потрібні громадські організації, і 44% опитаних громадян довіряють громадським організаціям. Як ми бачимо, 44% – це значно більший рівень довіри, ніж до політика, ніж до влади загалом, який зараз становить на рівні 10-12%. При високій довірі залученість дуже низька. Усе через те, що люди просто не вірять. Якщо їм таки вдасться згуртуватися, впливу на суспільне життя вони все одно не матимуть. Відтак, навіщо робити те, що не принесе результату? Склалася ситуація тотальної недовіри і втрати віри у свої сили. Загалом 73% громадян вважають, що зовсім не можуть впливати на ситуацію в суспільстві на загальнонаціональному рівні і 67% на місцевому рівні. Олександр Солонта, який добре знається на роботі і житті громадських об'єднань, переконаний, що такі організації мають вплив на багато речей і подій у нашому суспільстві. Так само є і чимало людей, які б хотіли створити своє об'єднання, однак процедура реєстрації не така проста, як цього б хотілося. Однак уже є законопроект, який повинен спростити цю процедуру. Так от, що має вирішити концептуальне законодавство? Фактично, три базові речі, про котрі я би хотів сказати. Перше – це спрощення і удешевлення створення організацій. Потрібно зробити так, щоб створювати громадські організації було швидко, і щоб це коштувало точно, у багатьох випадках, зараз це коштує більше бізнеса. Потрібно зробити так, щоб це коштувало людям дуже дешево. Друге, що повинно змінитися, організації повинні працювати з тими людьми, котрі звертаються до організації. І третє, перестати розподіляти організації за статусами в момент їхньої реєстрації. Чи піде це на користь українському суспільству, невідомо. Чи не призведе це до того, що організацій в Україні стане не тисячі, а десятки тисяч, теж відповіді ніхто не дає. І чим, власне, займатимуться ці численні об'єднання, невідомо.